це наше нове проміжуточне місце роботи. На 3 неділки, на 3 дні тато. Останемося тут, тут треба, зараз я покажу, що тут, о, чудеса. Це все Stewie Construction, ну, наша компанія колись зробила вже цей фертилайзер. От, наш мамочек, як завжди, стоїть. Наші це вже дійснуюче, робоче. От, і тут, в общем, сломалось, просіло щось, или сломалось балки. Так, вот что мы тут делаем. Раскопали, разрезали бетон, разбили отбойником. В общем, вот такая 18 инчей. Смотрите, сантимов 25. Ой, какие 25? 18 инчей, это с полметра. О, потому что, не знаю, видно вам, не видно. Но тут балка треснула. Вот все. Ось такі чудеса. Та, мабуть, видно. Прямо посередині ось тріснув. І ця теж. І вся, весь наш плайвуд, ну не наш, а той, хто їх чіпляв, все поотривалось. В общем, зараз. Ну, якщо буде видно. О, такі от чудеса. Вон все поздувалося. Це все потім треба буде відремонтувати. І відцепить. Опа, мабуть, вже начальство йде. Це наше. Не снимай. Всім привіт. В общем, ми живемо в місті Покахонта. Наверняка ззаді мене буде видно цю Покахонтас. Ось така от жінка. В общем, городок названий в честь Покахонтас. Городок 1890 року. Ну, короче, став він городом в 1890 году. І названий в честь той же самий Покахонтас, по якій сняли Діснею мультик. Вот, тут даже вот и история видно. Рождение Покахонтас 1595. Founding Jamestown. Taken captive and baptized as Rebecca. А, це вона, в общем, стала, значит, християнинкой. О, вот такий порочек на въезде в город. И за ним сразу кладбище. Ну, кладбище тут, конечно, у них дуже красиві. Но я хотів поснимать. Пацаны говорят, некрасиво типа будет. Ну, нельзя кладбище снимать. Ну, то я и не снимал. А сейчас хотим поехать в центр, трошки подивиться, что там в центре. Город же староватый, можно глянуть в даунтауне, что там, в порочке. Так и нет. Видишь там? Я видео снимаю. Ты видео снимаешь? Так. Да что ты? Привет передавай. Украине. Вид вам украинцы. В общем, це даунтаун Покахонтаса. Собственно, цей даунтаун – це 10 домов. Вони дауни живуть, так і називається. Даунтаун. Бодя, стоп, ти бачиш знак «стоп»? Так ти що? Бодя, блядь, бува, блядь, дізя. Пошли. Красота, тут і піца ренч єсть. О, да, бафей, пацани. Всі діла єсть. Спортсбар. Стоять, мудак, куди ти їдеш оце? Нехороший чоловік. Так, тут люди їздять. Пошли на бізяки. Флаг Америки. Що то ще? Негрів дивися. Флаг негрів. Ага. Бір енд коктейлс. Блядь, ну не знаєш, що смакує. Такі техаски, які, знаєш, так, фільми. Техас. А, мені не нравиться, це тут дерев мало, а? Так. Так, куди ж ми поїдемо? Та давай обійдемо цю. Давай на... Право, да? Направо, ну до мені направо, поїхали. Покахонтас Кантрі Корт. А, це суд. Суд місний. Сюди. Яка красота, які доміки. Тільки такі ненадіжні дерев'яні. Як їх у шторм зносимо? Ти що? Ну так. Навірно. Як перінки підлітають. Оце так і. Отакий даунтаун. О, горки, все, виключаю, я їду кататися. Зараз будемо дивитися, що там.
American Legion Liberty. Мучало. На пепер. Це опять до тієї дівчини, хоча президент можна дати. Та чого ти, боже мій, може мора буде їхати за нами? Ну, нормально, так? Тихо, це школа. Школа і церква. Церква стоять. Облака. Облака. Церковь.